Нагадаємо, вчора чоловік безжально нищив дерева на Богданівському бульварі. За ці хуліганські дії його затримали правоохоронці. Він був доправлений у лікувальний заклад психіатричного спрямування. Переломані навпіл сакури не залишили байдужими мешканців мікрорайону. Люди ще з вечора самотужки намагались рятувати деревця. Примотували їх і обробляли спеціальним садовим розчином, розповідають учасники того процесу. Вже зранку на наступний день приїхали працівники СКП «Комунальник», які весь цей час доглядали за алеєю сакур. Вчора відбувся прикрий акт вандалізму по вулиці Банано-Хмельницькому. Особа, яку затримали, в першу чергу громадяни, будемо працівники поліції, пошкодила дерева, які ми висадили разом з дітьми. Утримували їх працівники комунальника, тобто багато труда було вкладено, але трапилось те, що трапилось. Невідомо, що спонукало дану особу або хтось спонукав здійснити даний акт вандалізму. Цим займаються правоохоронні органи, встановлять, що її спонукало або хтось її спонукав. Місцеві мешканці оперативно попідв'язували дерева, за що їм велика дяка. Сьогодні зранку працівники СКП «Комунальник» місце з вами посилюють речками, які були оперативно придбані. Починаємо їх обільно, як то кажуть, поливати з сьогоднішнього дня. Маємо надію, дай Бог, щоб це допомогло деревам відновитись. Ну, якщо не відновляться, то у нас на осінь запланована висадка по центральній частині. Ці дерева, які треба буде замінювати, ми їх замінимо. Ще раз хочу подякувати жителям мікрорайону, нашого Богдана, які оперативно попідв'язували ці дерева, які були зламані. Всі 37 сакур підв'язані стовбуром, наложили шини із рею. Крони дерев виглядають незів'ялими. Комунальники працюють. Всі небайдужі бажають цим деревцям зцілення і заживлення.